Вітаю в ефірі АТВ, програма «Влада сумчанам». І сьогодні гість нашої студії – голова фракції «Опозиційна платформа «За життя» в Сумській міській раді Ігор Олександрович Перепека. Раді вас бачити. Доброго дня. Пане Ігорю, ну, почну з приємного для вашої фракції взагалі. Вона стала більшою, і про це не всі знають. 9 депутатів фракції ОПЗЖ, вона вдвічі більша, ніж минулого скликання. Чи означає це, що ви стали вдвічі ефективнішими? Да, нас було в прошлый раз 4 чоловіка, на этот раз нас 9 чоловік. Я вважаю, це намного ефективніше і для сумчан, і большое спасибо нашим избирателям за те, що підтримали. Я взагалі хочу сказати, це була сумасшедшая підтримка на цих виборах. Ні один депутат ні в область, ні в городі, в город от любої із партій не набрав стільки голосів, скільки набрали ми. Ми фактично виграли вибори в обласну раду, я по сумам маю в виду. І ми зайняли второе место по выборам в местный совет. Я, ну, уверен, я не хочу, конечно, вот сейчас там отчеты делают и все остальное, я не хочу там хвалить, что мы там сделали. Я все-таки считаю, что, как говорил мой отец, царство ему небесное, Александр Дмитриевич всегда говорил, хай похвалять люди, а не ты сам собой. Тому я вважаю, що вся наша робота, оцінка нашої роботи буде надана нашими виборцями, нашими людьми. На наступних виборах, да, так? На наступних виборах, та і також ж і в соцсетях, і як вони к нам відносяться, вони ж це все висказують. Ну, ви депутат з величезним стажем. Мені цікаво, керувати командою з 8 чоловіків складніше, ніж такою маленькою фракцією однодумців? Ну, если вы заметили, у нас гендерная политика не соблюдена. Мы да. Чуть-чуть, конечно, в этом отношении не сработали, но я надеюсь, в будущем у нас все получится. Ну, непросто. Конечно, у нас фракция без... Как бы мы не чиновники, все работают предпринимателями или в частных предприятиях. Мы никакого отношения не имеем к исполнительным органам, поэтому нам тяжелее. Мы фактически волонтеры. Работаем же, вот я всегда на всех встречах говорю, депутаты местных советов зарплаты не получают. Это все на засадах, на громадских засадах. Да, сложно, ну... Жити можна. Опозиційна платформа «За життя» завжди має свою думку щодо будь-якого питання у Сумській міській раді. Це до цього вже всі звикли. За цей рік, чесно кажучи, я не пам'ятаю якоїсь серйозної конфронтації ОПЗЖ з міським головою, з іншими фракціями. Ви нарешті знайшли спільну мову з депутатським корпусом і з очільником громади. Ну, в начале года мы все-таки, ну, особенно после выборов, мы все-таки были в такой сильной оппозиции, а потом у нас получилось, я еще и прошлой каденции, и позапрошлым, еще до 2014 года, я всегда говорил, на местном уровне мы не должны играться в политику. Мы должны создавать сумчанам комфортные условия для проживания. Поэтому нельзя тут устраивать вот эти звернения, политика, борьба, непонятно за что. Для этого есть Киев. Пусть там решают. А мы здесь должны заниматься хозяйственным вопросом. И мы с большими потугами, я думаю, где-то с начала лета пришли к тому, что давайте сначала поработаем для сумчан, а перед выборами тогда будем заниматься политиком. И у нас, по-моему, сейчас тяжело, но получается. Наш паровоз так вот потихонечку начинает двигаться. У нас очень амбициозные планы во всех. Я тут не буду говорить во всех. И мы все-таки сделали, ну, я думаю, мы переворачиваем работу Сумской міської ради. Вот все подразделения сейчас заметили, как работает бюджетная комиссия. Так за все годы, наверное, независимости бюджетная комиссия не работала. Мы практически со всеми подразделениями встретились. Мы работаем с замами, мы работаем с начальниками управлений, департаментов. Я думаю, результат сумчани в скором будущем увидят. Якщо говорити про бюджет на наступний рік, про проект бюджету, є те, що в проекті вас, ну, влаштовує, і те, що, з чим ви категорично, фракція, не погоджуєтеся. Що ви розумієте, що це буде пробіл, що це буде проблема? Ну, от зараз нам треба 200 мільйонів, 200, а то й до 300, віддати на компенсацію за енергоносій.
Ну, скажіть, будь ласка, ну як таке можна? Ми зараз перекриваємо, у нас от я буквально 10 хвилин із совіщання по ліфтам, ми не знаємо, як ліфти робити. Ми не знаємо. І опять же, ми задаємося таким питанням. Чим дев'ятиэтажка відрізняється від п'ятиэтажки? Чому ми на дев'ятиэтажку повинні давати на ліфти, а на п'ятиэтажки не повинні давати на ремонти? Так же чи приватний сектор. Мене не влаштовує нашу фракцію те, що зовсім не виконується програма по приватному сектору. Ну, люди взагалі заброшені. У нас 90% приватного сектора нема каналізації. Приватний сектор – це взагалі те, про що ви говорите щороку, але руху немає. Мені цікаво, якщо ви знаходите компроміси там щодо бюджетних питань, щодо інших питань, чому не можна просунути ось це питання, лобіювати його далі, якось домовитися з фракціями, щоб все ж таки щось відбувалося у приватному секторі? Зараз приведу такий приклад. Ми позавчора збиралися, наша комісія збиралася з замами міського голови і намагалися як-то збалансувати, знайти ті точки соприкосновення в плані бюджету. І от один із замів каже, дайте нам, от нам ось сюди горить. Ми питаємо, так питання немає, звідки зняти? От звідки зняти? От зараз на приватний сектор треба звідки зняти? З медицини? З ЖКХ? У нас з запаленням на Курському мікрорайоні тоска. От просто тоска. З цим, з ковід, невідомо, коли він закінчиться. Теж треба. Кошти ні відкуди взяти. Тому от тут кажеш одне, а коли соприкасаєшся і не знаю, тобто, що робити. Питання поставили на стоп, насправді, тому що сьогодні немає для цього резерву. Так, да, якби були, наприклад, я розумів, що ці кошти, ну, це там в трубу, да, я б сказав, бо все, ні, це приватний сектор. Але ми все-таки знайшли можливість, і зараз ведеться розмова про те, що якщо ми не можемо там, ну, з каналізацією це взагалі нереально на даний випадок, то хоча б виділити кошти на розклінцовку приватного сектора доріг. Що таке розклінцовка? Це підсипання, це вирівнювання, ну, там є своя технологія, це не тверде покриття, але ж би ми, у нас же ж території ще проїдалися, це ж теж всі ж приватний сектор, там люди взагалі нічого не бачили. Поэтому це їм не в обіду ні в якому разі, ну я по ремонту доріг. Тому хоча б виділити 10 мільйонів на ремонт доріг, і це було б дуже, я думаю, ефект був би сумасшедший. Ну, ви сказали, в нас багато проблем, одна з них – це опалювальний сезон, в який дуже важко і довго заходили. Як раз і назавжди вирішити цю проблему, чи є рецепт у ОПЗЖ? Якісь кроки, які потрібно зробити 100%? Самий простий вихід – це прийняти на баланс цю котельню і вирішити раз і назавжди. Але ж є проблеми з акціонерами. Другий вихід – це так звана перемичка. Ну, її перемичкою назвати тяжело, це просто нова труба, яка дасть можливість суми теплоенерго закольцюватися і отаплювати повністю Курський мікрорайон. Третій вихід – це індивідуально, це дуже длинний вихід. Все це требує сумасшедших капіталовложень. Поэтому зараз работаем, и Николай Григорьевич, сейчас зам наш по ЖКХ, пытается найти этот выход. Пока четкого рецепта выхода создавшейся ситуации нет. Я думаю, мы наработаем, и все-таки в следующий отапливаемый сезон мы войдем намного эффективнее. Однією з ініціатив вашої фракції був аудит комунальних підприємств. Які річні результати такої ініціативи? Що було зроблено за рік? Чи задоволені ви взагалі цими перевірками? І взагалі, яке основне завдання ви ставите перед собою? Це економія коштів чи це прозорість комунальних підприємств? Ну, я сказав би так. Перше – це ефективне використання бюджетних средств. Второе – это наполнение. Я постоянно вот руководителям, которые, ну, может быть, расписывают бюджет, я всегда говорю, ребят, скажите, а где строка, где мы будем зарабатывать?
Понимаете, мы, вот мы весь бюджет это растраты. А где мы вносим какие-то, вот мы всегда говорим, может быть, перескакиваю, мы всегда говорим, вот придут инвесторы, нам там что-то наделают. Кто такой инвестор? Инвестор это предприниматель, который хочет заработать деньги. Он пришел, вложил десятку, хочет забрать тридцатку. Ну, это в лучшем случае. Uh-huh. Но мы же можем выступить настоящим инвестором, то есть отделить какую-то сумму денег там, и вложить ее в какой-то проект и в будущем начинать зарабатывать на этом деньги. Мы должны вот это, в этом направлении поработать. Опять же, мы не работаем с людьми по ремонтам лифтов. Тоже, у нас же есть примеры вокруг городов, которые правильно и эффективно деньги собирают и используют. Ну, мы же едем в Харьков. Ну пусть это большой город, и мы едем в Чернигов, тоже им там помогают, ну давайте работать, давайте и мы отстаем, мы вот уже я вижу, мы на десятки лет отстаем, мы должны сейчас все это дело перезапустить. А навіщо тоді ми створюємо додаткові комунальні підприємства, футбольні клуби? Наприклад, футбольні додаткові... муніципальні клуби. Так, давайте я про футбольний клуб розкажу. Значит, у нас есть, и при мне еще, про мою бытность там первой каденции, была создана коммунальная установа промоутера «Миста Сом». Так. Основным таким, основной строкой красной выделенной было написано, чтобы жители Украины поняли, что город Сумы пишется с одной «М». То есть это продвижение нашего бренда. Я считаю, что футбольный клуб – это самый простой и идеальный способ донесения, что город Сумы в Украине есть. Но есть определенные, опять же, проблемы. То есть нету как бы инфраструктуры, мы не готовы были. Но пока беседы ведутся, то есть по клубу, я считаю, не совсем как бы от него надо и отказываться. Вы сказали, порівнюємо роботу Сум з Харковом, це так в ідеалі, так, з сусіднім Черніговом. Якщо є консолідація у міській раді, якщо є розуміння міського голови, якщо, ну, чим ми відрізняємося від Чернігова, чому ми не можемо зробити центральну частину міста, хоча б подай, ось такою, як в Чернігові? Ну, во-первых, в городе Сумы прошли необратимые процессы. Это, например, приватизация ЖЭКов. Так. Вот что парадоксально, в Харькове и в Чернигове сохранена советская система управления городом. У них все коммунальное, все. Они полностью, то есть, ну, к примеру, там транспорт, да, есть вспомогательный, но все коммунальное. ЖЭКи коммунальные, там, мусор, вывоз коммунальный, все, они контролируют. Второе, что я считаю, и Харьков, и Киев получают несоизмеримые дотации. Ну, понятно, Харьков как бы он намного больше, но вот если взять в разрезе, то несоизмеримые компенсации, дотации, там, как оно, что там называется, из государственного бюджета. И я вот скажу, я даже там наблюдал, это еще там в молодости глубокой, это еще было и в 90-х годах, там и Полтава получала деньги. Вот с ума не хватает людей, которые смогли бы четко предоставлять, ну, представлять наши интересы. Хотя вот последнее время народные депутаты, это там я без всякой политики, без ничего скажу, очень много делают для города Сумы, но мне все-таки кажется недостаточно. Ну вот, к примеру, в Чернигове, вот представьте, бордюр сделанный из гранита. То есть вот есть в центре там вот именно с гранита. Это вообще у меня вызвало шок. Плитка с нашей, ну, не сравнить. Конечно, вот у них система налажена много, намного лучше. Вот мне кажется, в городе Сумы міська рада исполнительная, вот именно ветвь, она застоялась. Она застоялась, разрослась какая-то, она превратилась вот опять же в то понимание совка, вот я не связываю это с Советским Союзом, я связываю, вот совок это какая-то такая бюрократическая система неповоротливая. Я лично считаю, что сейчас депутатский корпус во всех направлениях намного профессиональнее, чем исполнительная власть. А это перекос, такого не должно быть. Поэтому мы все-таки сейчас пытаемся реформировать это дело, пытаемся перезапустить. І я от повторюсь, я думаю, сумчани це в скорому будущем замітять. Транспортний конкурс не за горами, до нього вже готуються і перевізники, і міська влада. Чи не буде це черговим втраченим шансом щось змінити у
в сфері, в транспортній сфері міста. У нас транспорт ні в коєму випадку не краще від других городов, но і не хуже. Все ті проблеми, які у нас є в місті, вони є в каждом городе України, в каждом. Если вы откроете форумы, касающиеся транспорта, вот я раньше думал, что это в Сумах тогда, вот бегают активисты кричать без понимания вопроса. У нас же перевозчик или водитель маршрутки, любой человек, который сел сзади и который проехался один маршрут, он расскажет, как надо ехать, сколько надо остановок, какого направления надо. Так вот, если вы откроете форумы любого города, один в один. Полтава, тут, я думаю, все-таки вся Украина живет в одних условиях. Что касается конкурса. Сейчас, конечно, много разговоров о том, что мы приеднали деякі села до себе, у нас ОТГ, и мы повинні зараз міняти схему. Згідно законодавства, місто Суми осталось містом Суми, а села остались селами. Да, ми одне ОТГ. Ну, если по-простому, вот просто людям довести, это как бы район, только по-новому. Вот назвали ОТГ, но район. І перевезення з міста в село, воно є, регулюється законодавчим актом. Ми не можемо зробити перевезення, як у нас Нижня Піщани і Прокоф'єва. Це незаконний маршрут. Він незаконний. І за такі маршрути вигравалися суди. В даному випадку з Нижнього Піщана повинна маршрутка, або з Верхнього, повинна їхати до автовокзалу. Тому тут потрібно приведити законодавче русло. Що стосується майбутнього? Все упирається в фінанси. І в даному випадку тільки за комунальний бюджет ми можемо вирішити дане питання. Але ж для того, щоб наше комунальне підприємство працювало хоча б так, як воно працює, потрібно з бюджету 150 мільйонів. 150 мільйонів. Ну, наприклад, це 150 ліфтів, які ми можемо на 25 років запустити. Або 300 ліфтів, які на 4 роки ми можемо запустити. Це 150 дворів. Ну, тобто да. Це знову питання пріоритету, так? Це, да. Хоча наше комунальне підприємство перевозить лише третю частину. Дивіться, якщо взяти за 100% перевезених пасажирів, то ми за 30 платимо сумасшедшу ціну, а за 70 нічого не платимо. Але ж я не кажу, що повинна бути конкуренція, повинна влада, от електроавтотранс, це взагалі електроавтотранс, вода, там каналізація, це все повинно, місто повинно його розвивати. А от знаходити такі шляхи вирішення питань, щоб з меншим навантаженням на бюджет вирішувати це питання. Ми говоримо про конкуренцію, але ж зрозуміло, що 50 тролейбусів не можуть перевезти 100% населення міста. Їх дуже мало, і цих автобусів дуже мало. Так? А якщо ви говорите порівнювати з іншими містами, є місто Вінниця. Це тролейбуси, це трамваї, це автобуси, це комунальний транспорт. Чернігів, так, я згодна, там є маршрутки, але на кожній зупинці є табло електронне, ти розумієш, через скільки приїде автобус або тролейбус. Тобто в тебе є вибір. В нас немає GPS-ів, в нас немає можливості відстежити цей тролейбус, зрозуміти, чи є в тебе вибір насправді. Тобто ви підтримуєте збільшення комунального транспорту? Та, ну, послухайте, ми завжди за любой кіпіш, крім голодовки. Ми за те, щоб люди отримували якісну послугу в усіх випадках. От ви привели приклад Чернігова. Чернігов платить біля 10 мільйонів компенсації приватним перевізникам. Ми не платимо. Ми взагалі нічого, ми їх гнобимо. Но вони отримують GPS, хоча машини вони скупляють в місті Суми, щоб ви розуміли. Чернігів, вони вже дзвонять і спрашують, коли ви будете продавати. Дають компенсацію 10 мільйонів. Компенсація в комунальному транспорту в Вінниці
Це взагалі космос. Вінницю порівнювати з містом Суми, там же ж трамваї є, да, там, їм дуже допомагають гранти європейські, їм дуже допомагає центральна влада. А в свій час, коли в них був свій президент, там взагалі вони не знали, куди йдуть. У нас теж був свій президент. Ну, у нас такий був, він не знає, де він був. А порівнювати не можна. Можна ж вон Полтаву порівняти з містом Суми. Да, там. А от Чернігов-Вінниця, що саме головне в пасажирських перевезеннях – це якісно доставити з точки А на точку Б. Відпадають колеса. Чому відпадають? Повинні знаходити. Один автобус стоїть 2,5 мільйона гривень. На один маршрут треба 7-8 автобусів. Це 16 мільйонів гривень. Знайдіть хоч одного інвестора в Україні, який прийде і візьме хоча б один маршрут. Якщо комунальне підприємство закупає одну єдиницю техніки, навантаження додатково, це я не кажу, що ви заплатили, 5 мільйонів гривень. 5 мільйонів гривень. Проблем немає, ми можемо купити, закупити, а жити ми будемо. У нас зараз з каналізацією проблема на Хімгородці, не знаємо, що робити. З колектором проблема. У нас проблема з медициною. Тобто ми повинні вирішувати. У нас вийшло, що Електроавтотранс закупає літом 2 автобуса. Супер. Взагалі бомба. А в октябрі прийшли і кажуть, у нас грошей нема. Дайте нам 8 мільйонів. Ми кажемо, ребят, так а ви ж нам заложили. Ми кажемо, ми не вам заложили, ми заложили вам кошти на перевезених пасажирів, а ви їх не перевезли. А вони за що нам зарплату купують? А за чим ви тролей автобуси покупали? Понимаєте, тут треба розбиратися, тут повинні в цих випадках... Планування має бути, так? І планування, і тут повинні спеціалісти. Ну, у нас зараз що превратилось? Ми всі перейшли в Фейсбук, от якщо ви зайдете до любого керівника Сумської міської ради, у них стоїть планшет, і там в Фейсбуці, вони читають з Фейсбука і дивляться коментарі. Ну як так жити? Ну, пане Ігоре, ви ж теж у Фейсбуці, ви ж теж спілкуєтеся з аудиторією через Фейсбук, так? Я намагаюсь донести свою точку зору. І все. Я не руководствуюсь коментарем. Коментарі, в основному, це розказати, хто я такий по житті. Так історично склалося, що, ну, я так думаю, що ваш округ – це Роменська, СКД, Зеленко, приватний сектор. І ось змінилось все. Тепер у вас є інші частини міста, якими ви опікуєтесь, так? Як воно співпрацювати з виборцями, яких ви не дуже добре знаєте? Цікаво співпрацювати. Особливо в нас зараз виборці, я так вважаю, це сталося після того, як збільшився бюджет, як збільшились депутатські кошти, вибрали таку тактику, вони розділяються по всім депутатам. І от, наприклад, з одного під'їзду там чоловік 5-6 розходяться по одному депутатам і питаються донести свої проблеми. І от ви приходите на сесію, готуєте запит, зараз ви будете рвати там, а перед вами виступили, вже ту проблему розказали. Тяжеловато. Ну, ми пытаемся кооперироваться и в этих вопросах как бы решать. Конечно, тяжело, если вы людей не знаете. Ну, ничего, получается. Мы сейчас вот хорошо там по Береста 5 работаем. У нас получается по Герасима Кондратьева 6 работаем. Я там и площадку уже установил. Сейчас с лифтами там пытаемся. На Береста 5 двор делаем. Поэтому, ну, есть и... Конечно, тяжело. Вот мы набережная реки Стрелки, вот это же не только тут в центре, а это под самым Пантелеймоновским мостом, деревья вырезали, а дорогу никак не можем там построить. Поэтому тяжеловато, конечно, в этом отношении, но ничего, поработаем. Я думаю, у нас все получится. Які три об'єкти для вашої фракції цього року або три проекти були знаковими, головними? Ви займалися цими питаннями, вони стали для вас якимось пріоритетними. Було таке? Ну, скорее всего, это, конечно же, школы. Там вот у нас Виталий Николаевич, это 24-я школа, детские сады, там 25-я школа, это то, что мы знаем. Я вообще вот хочу сказать, когда обращаются, и мы пытаемся всем помочь, даже если не там не депутатским, если не продвинуть там даже по деньгам, то мы всегда пытаемся поддержать и морально. Я вам скажу, моральная поддержка – это тоже важно. Очень часто, когда вы пишете звернення или там делаете запит, вот вы думаете, да, не получится, ну я попробую. Раз –
И каким-то образом решилось. И вот я думаю, людям надо больше обращаться к депутатам в этом вопросе. Я бы не сказал, что мы что-то масштабное сделали. В городе Суми пока масштабного ничего. Но у нас есть амбициозные планы, конечно. Мы хотим взять шефство над, над сквером «Дружба». Угу. Мы хотим ему вернуть былую славу. То есть это с вот этим фонтаном. И есть такой вообще проект, как бы, я не знаю, как мы его потянем или нет. Это так пока рабочее название «Тропа здоровья», так, которая обсоединила все парки и скверы города Сумы. То есть вот мы выдвигаемся с сквера... пешеходно, да? Да, пешеходная велосипедная. Ага. То есть мы выдвигаемся с сквера «Дружбы», парк «Сказка», движемся на набережную, через набережную подземный переход, Кожедуба, доходим до пешеходного моста возле... Манежу. Манежа, на набережную, опять сюда, выходим сюда, до, опять же, по набережной вдоль речки, выходим на тот возле, как он, тот ресторан называется, ну, тоже пешеходный переход, ну, там на девятке, угу. Ресторан забыл. Здыбанка. Здыбанка, во. Возле Здыбанки и возвращаемся сюда. То есть закольцевать это своего рода. Вот, понятно, за год мы это ничего не решим, но мы будем продвигать, делать проекты, и, может быть, у нас это получится. Почему мы обратили внимание, мы ни в коем случае не по там, промышленности, там, по ЖКХ, почему мы обратили именно внимание на вот эти объекты отдыха. У нас получилось так, что Театральная площадь, это единственная такая локация, куда собираются жители. Ну, весь город. Відпочинку, все, так. Съехался весь город, ну, убили это место за год, уже и даже плитка попроваливалась, поэтому нам надо рассредоточиться по всему городу. И да, плохо, что наши люди там сейчас выезжают, да, плохо, что зарабатывают в других местах, но они должны себя чувствовать у себя дома, по-домашнему, с местами отдыха и куда пойти с семьями отдохнуть. Ви вважаєте, що цей рік був для фракції успішним? Я вважаю, що цей рік був таким установочним. Цей рік був такої притірки, знаходження шляхів виходу з цієї ситуації, застоя, я б її назвав би. Находження таких точок соприкосновення між фракціями, я думаю, ми їх все-таки знайшли. Есть, конечно, очень много проблемных питань. Есть, вот, знаете, есть такая поговорка, вспомнить есть, что детям рассказать нечего. Uh-huh. Да? То есть я, можно много чего рассказать, но я не думаю, что это понравится и оно принесет какую-то пользу. Но мы должны эти все моменты убирать, находить именно для сумчан, именно находить такие пути решения для сумчан, чтобы они чувствовали себя дома не только в квартирах, а и во всем городе. Ну, впевнена, що наступний рік буде кращим, на це і сподіваємось. Дякую вам за таку відверту розмову і нагадую нашим глядачам, що це була Влада Сумчанам і гостем нашої студії був голова фракції «Опозиційна платформа за життя» в Сумській міській раді Ігор Перепека. На все добре.